Міський голова привітав дітей загиблих захисників України з новорічно-різдвяними святами. На сьогодні в Коростенській громаді налічується 66 дітей загиблих воїнів. Ми віримо, що кожен має право на щасливе дитинство, попри обставини, і ми робимо все можливе, щоб зробити їхнє життя трохи яскравішим, відзначив Володимир Москаленко. Акція, яка сьогодні проводиться, це для наших діток першого, батьки яких є герої наші, які воювали, які, на жаль, загинули. І ми в масштабах нашого міста завжди думаємо, яким чином відзначати наших діток, тому що ця трагедія, яка сьогодні є в світі, в нашій державі, вона накладає на нас особливу відповідальність і бажання максимально робити все для дітей, ну, зрозуміло, для дружин, для рідних, для близьких наших героїв, які загинули в цій страшній, клятій війні. Святкового настрою дітям додала зустріч з казковим героєм, яку влаштувала Коростенська міська організація Товариства Червоного Хреста України. Малеча із задоволенням танцювала та виконувала цікаві завдання. В кінці зустрічі усі діти отримали солодкі подарунки.